Друзі, вітаю з вами на прямому зв'язку «Твоє місто». Сьогодні ми перебуваємо в автобусі, довжиною який має 13 метрів. Автобус призначений для перевезення поранених. Поруч зі мною лікар екстреної медицини катастроф. Представтесь, будь ласка. Ананєвич Володимир, лікар з медицини невідкладних станів, бригада аеромедичної евакуації Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Отож, ми зараз перебуваємо в цьому автобусі. Розкажіть більш детальніше, для кого він є призначений, тобто як тут можна врятувати життя пацієнта? Даний автобус є предметом спільного українсько-норвезького проєкту, який за сприяння Міністерства охорони здоров'я переданий нашому центру від норвезьких колег. Він був розроблений норвежцями, які все життя працюють в екстреній медичній допомозі, здійснюють евакуацію пацієнтів різними видами транспорту. І він включив у себе всі новітні досягнення сучасних медичних технологій. Даний автобус забезпечений 5 лежачими місцями для пацієнтів середньої важкості та важких пацієнтів. Зокрема, важких пацієнтів 2 може перевозити одночасно, а також 12 посадкових місць для медичної команди, а також для пацієнтів легких або середньої важкості. Даний автобус обладнаний кисневою системою, яка, включаючи із іншими системами, може забезпечувати безперебійне функціонування до 48 годин всіх систем або поїздки на відстань до 2000 кілометрів. Дані місця фактично являють собою реанімацію на колесах. На кожному місці для важких пацієнтів розміщено монітор пацієнта, прилади для внутрішнього введення пацієнтів, а також прилади штучної вентиляції легень, на яких ми можемо перевозити пацієнтів різного віку, від немовлят до дорослих пацієнтів. Плюс, додатково враховуючи, що це є досить далекі подорожі, є додаткове обладнання для санації пацієнтів, для того, щоб ми могли проводити туалет та інші немедичні послуги пацієнтам надавати, оскільки це досить далекі перевезення, 2000 кілометрів. Так, що ми бачимо тут зверху? Розкажіть. Зверху знаходяться розхідники, які потрібні для роботи. Так, вони надані норвезькими партнерами. Так, десь вже приймуємо. Всі розхідники розраховані на 48 годин, як мінімум. Ну, ми маємо більший, звісно ж, запас, але зараз тут розхідники на 48 годин або 2000 кілометрів поїздки. Що ми зараз можемо бачити? Що це за монітори? Розкажіть, будь ласка, вже є увімкнення. Перший монітор – це монітор пацієнта, який дозволяє контролювати такі показники пацієнта, як тиск, кардіограма, температура, сатурація, тобто насичення крові киснем, а також здійснювати капнографію, тобто рівень СО2 у крові пацієнта, якщо пацієнти знаходяться на штучній вентиляції легень. Тобто ми контролюємо усі основні показники. Тут знаходиться також блок із 3 інфузоматів, який дає можливість одночасно і постійно, безперебійно вводити до 3 медичних препаратів. Додатково за потреби можна монтувати 4-й інфузійний апарат. Плюс знаходиться електровідсмоктувач та резервуар для біологічних рідин. Ану, підійдемо тоді ближче, бачимо, що автобус фактично забезпечений широкими дверима, тобто сюди можна завантажувати якраз правильно? Саме через ці двері здійснюється завантаження пацієнтів за допомогою спеціального ліфта. Контролер ліфта не можуть користуватися люди, які пройшли на відповідне навчання. Це пройшли як частина медичних працівників, так і водії даного автобуса, які були сюди спеціально відібрані. Навчання проводилося за кордоном, в Польщі, також за сприяння наших і польських, і норвезьких колег, і сприяння Всесвітньої організації охорони здоров'я, які також були присутні під час цих навчань. Зрозуміло. Загалом, яка вартість такого автобуса, і чи ще будуть такі автобуси в нас у Львові? Загалом планується для України забезпечити 5 таких автобусів. Це є перший прототип.
оскільки вони є унікальними для світу, тому що раніше такі машини не вироблялися. Дана машина побудована на заводі Volvo, на базі автобуса Volvo. Вартість, ну, знають, напевне, більше колеги. Запитаємо, розпитаємо у них, але чи ще, можливо, будуть такі автобуси в нас? Ще 4 автобуси плануються за сприяння міжнародних колег. Саме в нас, на Львівщині. Це для України на загал. Загалом, але у Львові це буде, це вже наш, так би мовити, він вже ніде більше не... Вони всі 5, вони є загальноукраїнські, вони є там, де потрібна медична допомога великій кількості людей. Ясно. Ми здійснюємо евакуацію цим автобусом, вже здійснили. З центральної частини України також здійснили зі Львова за кордон евакуацію. Тобто він базується зараз у Львові, але він застосовується по всій території України. Ви вже сказали, що вже здійснили евакуацію. Скільки їх було загалом? 7 пацієнтів при першій евакуації та 5 пацієнтів при другій евакуації. Тобто це зони бойових дій, фактично евакуювали людей сюди до Львова і за кордон, вірно? Так. Почули вас? Я вам тоді наразі дякую. Я зараз тоді покажу, як виглядає автобус назовні. Цей автобус виглядає зовні, він справді великий, він має 13 метрів. Саме цим автобусом евакуюють поранених українців. І як ми вже зуміли дізнатися, вже встигли евакуювати 7 людей, зокрема, зони бойових дій до Львова і за кордон. Зокрема, із водієм автобуса, який вже зумів його раз колеги. Колеги, дозвольте, будь ласка, також поспілкуватися. Тож, вітаю твоє місто на прямому зв'язку. Тож розкажіть, ви як водій автобуса, тобто як вам було їхати цим автобусом? Загалом, скільки вже евакуацій ви здійснили? Ну, наразі ми тільки почали тим автобусом працювати. Було 2 евакуації – Кропивницький Львів і Львів-Жешув. Їздити одне задоволення на такій машині. Машина новенька, доглянута, укомплектована, технічно, справно, ідеально. Так що нема що більше додати, чесно кажучи. Що скажіть, як вас звати? Ваше прізвище та ім'я? Дмитрій Роман. Дякую.
А вже більше про цей автобус і не тільки. Читайте на сайті «Твоє місто», стежте за нами у Фейсбуці та Інстаграм. А я буду завершувати та прощаюсь.